Вітаю, Одещина. Під вечір противник здійснив ракетний удар по Одеському району двома ракетами. На щастя, постраждалих немає. Щодо різної інформації, яка сьогодні шириться в інтернеті, прошу довіряти лише офіційним повідомленням відповідних військових командувань. Щодо комендантської години 9 травня. Вона діятиме по всій території Одеської області і триватиме з 22 години 8 травня до 5 години ранку 10 травня. Прошу мешканців Одещини з розумінням поставитись до даної вимоги. Також сьогодні в Україні відзначається День піхоти. Тож я хочу привітати наших мужніх піхотинців, які, незважаючи на всі труднощі та будь-які обставини, знищують окупантів і честю виконують усі поставлені завдання. Вся Україна пишається вами. З Днем піхоти! Слава Україні!